На перехресті вулиць Достоєвського та Міцкевича, що в новому районі, ані пройти, ані проїхати. Мешканці району бідкаються. Поряд знаходиться супермаркет, до якого постійно під'їжджають вантажівки. Машини розбивають і без того неякісно зроблену дорогу. Дуже настільки розбивається дорога. Зараз трошечки зробили, але це не результат. Зробили такий ямочний, а то би треба трошечки підняти і зробити більш якісніший цей, тому що розчитано на великі машини фури. Зимою тут дуже була замерзнута дорога, ями великі, і пострадав жилець Міцкевича 3. І поламав і ключицю, і руку цілу. Спину. Жителі району зверталися до міської ради, аби дорогу відремонтували. Ті ж тішили обіцянками, мовляв, у 2014 році все полатають. Проте за роботу навіть не бралися. У міській раді пояснюють, ці вулиці не зазначені в переліку поточного ремонту доріг на 2014 рік. Проте для перехрестя Достоєвського-Міцкевича кошти обіцяють знайти. Зимою при формуванні бюджету її не включили в перелік робіт. Але ми вже знайшли тут можливість, як це можна вирішити, поспілкувалися з областю, обласна адміністрація там підтримала нашу пропозицію, просто зробимо там внутрішні перекидки, але працюємо над тим, щоб цього року вирішити питання вулиці Достоєвського, тому що там і Достоєвського, і Міцкевича зачіпає, там цілий мікрорайончик. Окрім цих вулиць, в Ужгороді є ще чимало проблемних ділянок. До прикладу, ось ця дорога центрального значення веде до найбільшого в краї Вишу. Проте ремонтом тут поки ніхто не займається. Поки міська влада шукає кошти, водії бідкаються. Незважаючи на те, що багато ям в Ужгороді залатали, все ще є проблемні ділянки, які варто ремонтувати в першу чергу. Був ще Чапаєва, я вже не пам'ятаю зараз, Сільвая. Ну, та це вже руками такі от ями. Ремонтували вже чуть-чуть краще, як було раніше, але все одно дороги не важні. Проспект поганий. Ці вулиці бізні домінає, там теж погані вулиці. Допоки в Ужгороді більше 500 проблемних вулиць, відремонтувати одразу усі неможливо. Тому комунальники латали центральні дороги. Про ремонт прилеглих вулиць поки не йдеться. Немає ні коштів, ні чітко затвердженого переліку шляхів, що потребують ремонту.